Мої вітання в ефірі програма «Тема дня». Як захистити свої персональні дані та які порушення у цій сфері найчастіше фіксували у нашій області? Про це сьогодні говоримо у програмі. З 2014 року повноваження щодо контролю за додержання законодавства про захист персональних даних покладено на уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Тож ці питання сьогодні адресуємо представнику омбудсмена в Тернопільській області Володимиру Шевченко. Я вас вітаю. Вітаю вас. Глядачам нагадаю, що ми працюємо наживо, тож долучайтеся, ставте свої запитання та діліться досвідом у сфері порушення закону про персональні дані. А до вас перше питання, попрошу роз'яснити нашим глядачам чітко, взагалі, що стосується персональних даних, що входить до персональних даних? Ну, персональні дані – це ті дані, за якими особу можна ідентифікувати, або конкретно ідентифікувати, так сказано в законі. Це, наприклад, якщо є дані зібрані там, прізвищем по батькові і дата народження, місце проживання, це вже є персональні дані. Але також може бути, коли чогось немає, якоїсь одної складової. Ну, наприклад, якщо є одне прізвище і ім'я, то таких людей може бути декілька, які проживають в одному місті. От. Але коли вже беремо, звужуємо цей пошук, наприклад, вулиця там, чи район, то тоді вже таких людей стає менше. Тобто вже за сукупності додаткової інформації можна ідентифікувати особу чіткіше. Тобто в першу чергу це наші паспортні дані, правильно? В першу чергу це паспортні дані і рік народження, місце проживання. Фотографія стосується до захисту персональних даних? Фотографія як зображення також стосується до захисту персональних даних. Тільки залежно від того, як вона використовується, фотографія. Номер телефону? Номер телефону сам по собі не може бути інформацією цими даними, але він може бути вже коли є повністю додаткові дані, тобто прізвищем по батькові, це вже є персональні дані. Медичні дані, біометричні дані, чи стосуються вони до персональних даних? Медичні і біометричні дані, а також дані про сексуальну орієнтацію, дані про приналежність до якоїсь партії чи до нацменшин якихось. Це є персональні дані, які належать до такої категорії, як чутливі персональні дані. Вони взагалі не повинні збиратися і оброблятися. Персональні дані в інтернеті, чи вважаються вони персональними даними і підпорядковуються, підпадають під цей закон про захист персональних даних? Ну, також треба дивитися завжди, кому ви даєте доступ до своїх персональних даних, бо зазвичай всі люди, коли підписують, що я даю згоду, вони не читають далі, тобто вони не знають, як ці дані будуть використовуватись в подальшому, чи можуть вони відкликати обробку цих персональних даних, і кому вони можуть бути передані, ці персональні дані. Тобто люди свідомо натискають згоден, наприклад, якщо це в інтернеті, для того, щоб зайти на якийсь ресурс, вони дають згоду. От. А куди далі ці дані передаються, вони вже, скажімо, не можуть дізнаватися. А потім трапляється так, що до них починають телефонувати або з рекламних якихось агенцій пропонують якісь послуги, або якісь інші там, структури, служби, послуги їм пропонують. Ну, або якусь розсилку вони попадають в спам, або також можуть бути використані зловмисниками там, з метою вкрасти пароль до карточки або до електронної пошти. Скажіть, будь ласка, скільки скарг було зафіксовано і які скарги, якого характеру стосовно порушення прав по персональних даних? Для прикладу, за даними представника Уповноваженого з прав людини, в Україні за 4 роки таких було 3,5 тисячі. В нашій області скільки і якого характеру фіксуєте? Ну, в нас на початках, я скажу, що дуже масово були порушення з боку ЖЕКів, які вивішували прізвищем я там Божників з квартирами і з іншими даними. Там варті, ну, борг який і так далі. Тобто це було таке порушення, яке дуже було масове. Потім також такі випадки були, якщо ви пригадуєте, під час призову, коли вивішували людей, які не з'явились до військкомату, також там можна було людей деяких чітко ідентифікувати, тому що було прізвище з ініціалами і село назване. Тобто це також було порушення. От. Але і такі інші трапляються випадки, коли, наприклад, для того, щоб сформувати позовну заяву до суду з боржника, то деякими ЖЕКами передавалися інформацію довідка про склад сім'ї про людину,
але без дозволу самої людини. Тобто, коли людина приходила до суду, вже матеріали справи знаходилися в довідках, хоча фактично сама людина мала би її отримувати, і вона такої заяви не подавала. Такі скарги були в нас в Тернополі, і особисто я по такій одній справі вручав протокол про адміністративне правопорушення. Скажіть, будь ласка, які загрози виникають, коли персональні дані людини потрапляють до третіх осіб? Ну, насамперед, це може бути, в нас зараз є вибори, тобто може бути якраз збір та розповсюдження таких даних, вони можуть використані бути під час виборчого процесу на якусь, скажімо, користь або на зло комусь з або по якійсь лінії партії, або якомусь конкретному кандидату. Або можуть бути використовуватись як списки, ну, якісь списки можуть формуватися. Тобто це один такий випадок. Може бути також, коли йде розголошення якихось медичних даних, загроза тому, наприклад, якщо людина не хоче, щоб інформація про неї з медичних карточок була десь до відома, в неї на роботі, в неї там по сусідах і таке інше, а така інформація може мати витік і це може зашкодити людині. Також можуть бути вкрадені ці дані для того, щоб, скажімо, отримати інформацію про там банківський стан рахунку або якісь інші, скажімо, дані для того, щоб заволодіти коштами людини. Скажіть, чи достатньо таких звичайних персональних даних, ім'я, прізвище, номер телефону, аби взяти онлайн-кредит на цю людину без її відома? На рахунок онлайн-кредитів, я думаю... Були такі випадки? Мені тільки про такі випадки невідомо, але я думаю, що там ситуація зараз трошки складна з виплатою кредитів, тому що зараз сформований реєстр боржників по кредитах, і зазвичай там воно все перевіряється. Стосовно порушень під час виборчого процесу, у нас є коментар Ольги Мазаєвої, громадського омбудсмена і захисту виборчих прав. Вона розповіла про випадки порушень та як себе вберегти в подібних ситуаціях. Пропоную переглянути її коментар. У нас зараз питання захисту персональних даних стоїть в ракурсі виборчого законодавства і виборчого процесу взагалі досить серйозно, тому що з'являється повідомлення в пресі, в соціальних мережах про існування і роботу вже в багатьох областях таких груп, які збирають персональні дані під різноманітними соусами. Тобто це збирається просто як інформація, соціологічна інформація для видачі, розповсюдження якоїсь преси. Збирається абсолютно неадекватна кількість персональних даних, і тому хотілося б просто загострити увагу виборців на цих моментах. Таким чином, ми маємо, наприклад, такі факти, коли збирають інформацію для нібито розповсюдження газети, але збирається інформація не лише, яка потрібна для розповсюдження, що може бути потрібно. Прийшли ім'я, по батькові, адреса, електронна пошта, якщо це електронний варіант газети, правда? Але збирається інформація про вік, про наявність дітей, про місце роботи, про соціальний статус, про соціальну категорію. Що взагалі дуже дивно і дуже незрозуміло, тому значно збільшується масштаб об'єму, об'єм інформації, який реально потрібно для мети. Що робити? Я би просила людей, коли до вас приходять люди з проханням заповнити якусь анкету або надати персональні дані, перш за все, ця людина вам має повідомити, хто збирає, яка організація і з якою метою збирає ці персональні дані. Тобто, якщо вам говорять про те, що вам хочуть просто зібрати ці дані для того, щоб вам надати газету, ви, якщо маєте бажання їх надати, звичайно, ви можете надати інформацію і всю, яку запрошують, але логічно надати інформацію, яка потрібна саме для отримання вами газети. Тобто не давати інформацію лишньої. Тому що, якщо ви ставите підпис про те, що ви згідні на передачу на обробку персональних даних, це означає, що ви даєте дозвіл не лише на їх збір, не лише на їх там внесення в комп'ютер, а й на передачу третім особам. Цього багато хто не знає, а це варто б зауважити, що таким чином може бути створена, наприклад, база даних, наприклад, тих самих учасників АТО, яка зразу буде інформація, і прізвище, ім'я по батькові, і адреса, і наявність дітей. І ця інформація, ця база може бути передана будь-кому. І довести потім, що вона дійсно передана, буде дуже складно. На
Нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете телефонувати та долучатися до розмови та ставити питання нашому експерту. Хочу вас запитати, чи відомо вам про цей факт і чи правда дійсно, що ставлячи підпис про погодження із обробкою персональних даних, ми даємо згоду на те, що наші дані можуть бути передані третім особам? Так, дійсно, це правда. Коли людина ставить підпис, вона погоджується, що ці дані можуть бути передані для використання іншій особі. От, проте людина може, мусить дізнатися обов'язково, чи можуть ці дані передаватися, це її право, кому вони можуть бути передані і з якою метою, як вони самі будуть оброблятися. Також можна відкликати свої персональні дані. Наприклад, якщо людина вважає, що вона не хоче більше, щоб її дані оброблялися вже в тій організації, ну, куди вона зверталася, вона також може подати запит про те, що вона просить її дані більше не обробляти, а всі дані, які вона передавала до цього, знищити. Як відбувається оформлення скарги, скажімо так, про те, що порушені права із захисту персональних даних? Чи потрібні докази для цього і як відбувається сам процес? Ну, до нас можуть звертатися люди тільки тому, що вони вважають, що їхні права порушуються. Тобто вони можуть не надавати доказів, просто свої письмові заяви, вони можуть описувати обставини, через які їм стало відомо, що, можливо, їхні там дані якимось чином комусь передані і обробляються не в спосіб, який вони до того хотіли. І в рамках провадження повноважного ці дані будуть перевірені. Тобто ми будемо отримувати пояснення насамперед в тих людей, хто отримував ці персональні дані, чи були вони передані, як вони зберігаються, ці персональні дані, які саме, з якою метою вони зберігалися, от те, що було сказано експертом по виборчому процесу Олею Мазаєвою, з якою метою це збиралися, наприклад, от те, що я говорив, там, медичні показники людини чи якісь інші. От, і будемо з'ясовувати обставини. Якщо виявимо порушення, то на особу, яка винна в цьому, буде складено адміністративний протокол і направлені матеріали до суду. Про відповідальність ми трохи пізніше поговоримо. Розкажіть останній випадок. Хто до вас скаржився і з якими аргументами? Ну, останній випадок буквально декілька днів тому надійшов письмово, був надісланий від правоохоронних органів. Жінка до них звернулася, що, скажімо, до неї телефонували з її на номер телефону мобільний і пропонували послуги, якісь рекламні послуги. І вона стверджувала, що вона не передавала цієї компанії, яка звертається, жодних своїх персональних даних. Тобто вони не могли знати ніяк взагалі про те, що вона потребує чогось, як її звати, ну так і інше. От, її звернення зареєстровано, зараз будемо проводити перевірку. От, ну, скажімо, це звернення, воно стосується мобільного оператора. У вашому досвіді були такі подібні випадки, коли ваші персональні дані хтось незаконним чином отримував? Ну, звичайно, були. Я думаю, у всіх це були, тому що є, наприклад, такі організації, які займаються так звані колектори. Вони можуть телефонувати, просити там, уточняти, чи ви знаєте таку особу, чи ви можете її передати, таке інше. Тобто, хтось колись десь, наприклад, брав кредит і вказав поручителям іншого, там, іншого свого товариша, або просто якусь людину, яку він знає, і її номер телефону. І таким чином ця інформація потрапляє до банку, а банк вже передає її колекторам. І це є недобросовісно, вони їх використовують. Ну, от. Ну, насправді, такі випадок з поручителем – це і мій власний досвід. Одна знайома просто дала без мого відома мій телефон як поручителю і взяла швидкий кредит. Потім мені рік телефонували і кожного дня, і по декілька разів на день вимагала якусь інформацію про цю людину. Скажіть, як в такому випадку людина може захистити свої права? В такому випадку потрібно, звичайно, що звертатися з скаргою про порушення права, саме про розголошення цих і передачу персональних даних, для того, щоб була проведена якась перевірка. І тобто скаржитись омбудсмену? Звичайно. Ну, можна зафіксувати цей випадок в правоохоронні органи, але суб'єктом розгляду скарг саме є уповноважений з прав людини. А чи є можливість якимось чином покарати винного у таких діяннях, аби не повторювалось подібне? Ну, якщо це, наприклад, керівник ЖЕКу, то так. А якщо це якась особа, яку важко встановити, то це дуже, дуже складно буде зробити. Ну, колекторів вдавалося покарати за такі подібні речі? Мені про це не відомо, чи вдавалося. І я навіть не пригадую, чи були в нас такі скарги.
Про персональні дані в інтернеті. Чи можна вважати цей канал передачі інформації найбільш вразливим? Неодноразово ми впродовж року чуємо про те, що відбувається якийсь витік персональних даних, зокрема і консультант з кібербезпеки Ігор Папишев неодноразово на своїй сторінці повідомляє про те, що дуже недорого можна в Даркнеті купити, наприклад, 18 мільйонів даних українців. Чи можна вважати цей канал найбільш вразливим? Ну, звичайно, тому що в інтернеті дуже, скажімо, дуже легко ці дані зібрати і дуже важко їх потім знищити, тому що вони, скажімо, сервер, який збирає цю інформацію, може знаходитися взагалі в іншій країні, якось заблокувати його роботу неможливо. А збиратися вони можуть під різними там пропозиціями, там чи якась, ну, реклама така цікава, яка буде зацікавлювати людей для того, щоб, скажімо, отримати інформацію, потрібно зареєструватися, вказавши якісь там дані, там номер телефону, електронну пошту, прізвище по батькові. От, або інше щось. От, тому інтернет – це наразі такий, да, дійсно така мережа, яка, ну, надзвичайно швидко може такі дані збирати, і всі вони можуть потім бути продані. Ну, в таких випадках працює кіберполіція. Я зараз попрошу режисера підготувати відеоматеріал. Кіберполіція України в кінці року виявила один із потужних каналів поширення персональних даних у Даркнеті. Я пропоную переглянути у сюжеті. У рамках міжнародної співпраці ліквідовано потужний віртуальний канал поширення незаконної персональної інформації, повідомляє Нацполіція України. За рік такої діяльності хакери отримували прибуток у понад 22 мільйони доларів США. Серед учасників злочинної групи було четверо українців, в тому числі і організатор. Департамент кіберполіції Національної поліції України прийнято участь у міжнародних скоординованих поліцейських заходах, направлених на блокування та припинення роботи одного з найвідоміших інтернет-ресурсів у Даркнеті з продажу персональних даних. Спільно з правоохоронними органами Іспанії, Франції, Індонезії та Домініканської Республіки було встановлено коло причетних. До складу групи входило 4 громадянина України з Одеської, з Волинської областей та міста Києва. Вік в них від 25 до 30 років, які володіють спеціальними навичками та знаннями. Хакери отримували доступ до облікових записів. Це логіни, паролі до найвідоміших магазинів, інтернет-магазинів, таких як eBay і Amazon. Крім того, вони отримували доступи до облікових записів електронних платіжних систем, такі як PayPal. Вказаний інтернет-ресурс діє декілька років, і його річний обіг складав близько 22 мільйонів доларів США. Наразі розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 361 Кримінального кодексу України «Незаконне втручання у діяльність комп'ютерів». Знову ж таки, як повідомляє консультант з кібербезпеки Ігор Папишев, часто дані можуть зливати, продавати колишні співробітники фінансових установ, де є бази даних. Чи є якийсь вплив, чи регулюється якимось чином їхня діяльність законом? Тобто, чи підписують вони якісь документи про нерозголошення даних? Чи несуть вони якусь взагалі законну відповідальність? Ну, відповідальність несуть. Це є адміністративна відповідальність, якщо йде мова про розголошення. Але я думаю, що банківські установи, вони мають ще якісь документи внутрішні, які вони підписують про нерозголошення відомостей, що їм стали відомі під час виконання їхніх там обов'язків. От. Взагалі, що вважається базою персональних даних? Бо, для прикладу, прокоментую віце-президента Української спілки промисловців та підприємців Валерія Пекара. Він каже, будь-яка база клієнтів, список телефонів, бізнес-партнерів чи просто стос візитівок підпадають під категорію бази персональних даних і потребують реєстрації. Чи правда це? Чи дійсно таке? Значить, реєстрації потребують бази даних, які збираються з метою обробки, зберігання та використання. От, крім тих, що зберігається на виконання закону. Наприклад, якщо поліція збирає там певні дані людей, вони не зобов'язані реєструвати ці дані, тому що вони виконують закон. Тобто, якщо є прямий закон, який це регулює, база не реєструється. В іншому випадку база повинна бути зареєстрована. А якщо вона не зареєстрована, і взагалі коли наступає відповідальність, та яка? І в яких випадках? Відповідальність наступає лише адміністративна і, скажімо,
виявляється вона або під час перевірки, або якщо є якесь звернення про те, що такі дані були розголошені. Взагалі це великі гроші? Тобто як ви можете порівняти їх, для прикладу, законодавством в Європі? Чи значна ця відповідальність? Аби не повторювались подібні випадки? Ну, насправді це відповідальність незначна. З прикладу скажу, що під час одної з таких перевірок людина, яку ми встановили, що вона була винна в розповсюдженні персональних даних інших, вона сказала, що мені простіше заплатити штраф, потім заплатити його ще раз, і ще раз, і ще раз. Я це зроблю декілька разів, тобто я не боюся цієї відповідальності, тому що вона є мала. Мені простіше заплатити, але добитися якоїсь мети. Він передавав інформацію для, скажімо, судової, для суду, от, і виписував довідки. Про яку суму йшлася тоді? Сума йшлася про еквівалент 500 гривень в межах. От, але в Європі такий штраф може складати там до 4% від, скажімо, обороту загалом цієї компанії. Тобто, наприклад, якщо б це було в нас, то цей, скажімо, ця установа, вона могла б заплатити 4% повністю штрафу, і тоді б вже, скажімо, така мова не йшла. 20 жовтня 2018 року, як повідомляє Інтерфакс, омбудсмен Людмила Денисова вже говорила про те, що потрібні зміни до закону про захист персональних даних. Чи формуються вони, чи будуть вони, коли і які зміни? Ну, уповноважений має право подавати пропозиції щодо змін до законодавства, якщо він вбачає там десь невідповідності. Я думаю, що такі пропозиції будуть подані уповноваженим. Наразі які і коли вони будуть подані, мені невідомо. На вашу думку, які потрібні? От ми проговорили про те, що потрібно збільшувати штрафи, але вони занизькі. Ну, насамперед, не тільки проблема в штрафах. Є момент з притягненням людини винної до відповідальності. Дуже важко таку людину, скажімо, притягнути, тому що термін притягнення там до 3 місяців. Людина може просто уникати цієї відповідальності. Тобто цей момент також потрібно? Цей момент потрібно також врегульовувати. Тобто потрібно фіксувати якийсь довший період часу для того, щоб можна було людину, скажімо, провести перевірку, знайти обставини, направити матеріали до суду, ну і таке інше. Це повинно бути більш ніж 3 місяці однозначно. Також вона тоді говорила про те, що необхідно вести інститут інформаційного комісара. Тобто це йдеться про те, що буде окрема людина, яка буде регулювати цю сферу, чи ні? Чи... Так. Так, це буде окрема людина, яка буде регулювати цю сферу, тому що насправді там дуже багато роботи і, скажімо, потрібно окремо. Не можна бути універсалом в різній роботі. Потрібно працювати за цим напрямком окремо. Наша програма завершується, але хочеться під кінець зробити якийсь такий загальний висновок, підсумувати, що робити, що не робити, як звертатися, яким чином відновлювати свої права, як захистити свої персональні дані. Ну, якщо, скажімо, ви вважаєте, що ваші права порушуються, що ваші дані передаються, то завжди можна звернутися до уповноваженого. От, значить, я можу залишити свій контактний телефон, це міський номер 0352 код міста і 400-200 міський номер телефону. Можемо розібратися кожну окрему ситуацію, перевірити, і в разі, якщо будуть порушення, то будемо складати протокол. Що ж, я вам дякую, що були сьогодні гостем нашої програми. Нагадую глядачам, що ми спілкувалися із Володимиром Шевченком, регіональним координатором Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Тернопільській області. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «UA Тернопіль».